Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, і підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Чергові вибухи в Севастополі. Росіяни пишуть, що десятки невідомих ракет влучили в один із портів міста, а також по військовому аеродрому. Щойно стало відомо, що 22 цистерни підірвали під час руху по Кримському мосту. Окупантам пошкодило та обвалило арку. Успішна диверсія. Згодом більше фото окупанти оточили міст. В небі понад 15 транспортних пожежних літаків. Пожежу гасять, зв'язок потушили. Міст перекритий. Російські телеграм-канали вже забиті інформацією про те, що вони почали знищувати на. Чи літаки F16, втім це зрозуміли, і всім фейк. А от те, що F-16 з неба Одеси дістають модифікованими ракетами до всіх їхніх літаків та Кримського мосту, правда. Телеграм-каналу Морський Вовк пише, що чотири літаки F16 одночасно атакували міст. Декілька ракет російські ППО перехопити не вдалось. Наразі міст в димовій завісі, горять цистерни, плавляться рейси. Міжнародні партнери, як очікується, передадуть Україні винищувачі f 16 разом з далекобійними ракетами, що дозволить силам оборони, де Захоплену росіянами територію. Про це розповів командувач об'єднаних сил ЗСУ генерал-лейтенант Сергій Наєв передає прес-центр об'єднаних сил у понеділок 5 лютого. У подальших пакетах військової допомоги Україна чекає літаки в 16 ракети з дальністю ураження цілею 300-500 кілометрів, що дозволить силам оборони України досягти ще більших успіхів на полі бою та звільнити нашу територію від ворога. Зазначив він. Наєв також розповів, як різне озброєння зіграло вирішальну роль на полі бою. на Повномасштабного вторгнення Україні допомогли іноземні протитанкові ракетні комплекси «Енлоу», Джевелін та переносні ЗРК «Стінгер», Стар Стрік Пьорун. Таке озброєння дозволяло порушувати логістику окупантів та знищувати російський десант у повітрі, каже Наєв з літа 2022 року Хаймерс та МЛРС змусили армію України агресора переміщувати свої польові склади та пункти управління на відстань понад 100 кілометрів від фронту під час обсилів енергосистеми взимку 2022 Другого 2023 років вирішальну роль зіграли ЗРК середньої дальності НЕСЕМС, АйРІСТІ та зенітні Сау Гепард, які дозволили підвищити ефективність ППО до 75-80 розповів командувач об'єднаних сил ЗСУ. Наразі за його словами, показники знищення ворожих цілей іноді досягають 100% завдяки комплексам Петріот, які ефективні в тому числі протибалістичних ракет «Іскандер» та Кенджал. Також Наєв зазначив, що часткову безпеку в Чорному морі вдалося здобути за. Завдяки українським дронам Сібейбі, baby вітчизняні fpv дрони є ефективними засобами ураження техніки та живої сили РФ. Ці зразки українського озброєння увійдуть до підручників військового мистецтва, додав командувач. Прем'єр-міністр Великої Британії ріші сунок 19 травня оголосив, що його країна і США, Нідерланди. Бельгія та Данія погодилися брати участь у підготовці українських пілотів на західних винищувачах. 6 липня Румунія повідомила, що відкриває регіональний навчальний центр для пілотів, винищувачі. Чи в 16 який буде доступним для її союзників і партнерів по НАТО, включно з Україною. Попередньо відомо, що навчання відбудеться в Румунії та Данії. США дозволили Данії та Нідерландам передати Україні винищувачі f 16 Це підтвердили і в МЗС цих країн 20 серпня. Нідерланди і Данія пообіцяли подарувати Україні 61 літак. 10 січня в Міноборони повідомили, що українські пілоти продовжують проходити навчання на винищувачах f 16 за різними програмами в країнах партнерах 5 січня в Пентагоні повідомили, що українські пілоти F-16 будуть готові цього року. 18 січня міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба заявив, що перші успішні операції з використанням літаків f 16 як очікується, Україна проведе вже цього року. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.